Палаті президента зареєстрували петицію про надання екс-прем'єру Великобританії Борису Джонсону громадянства України. Окрім цього, автори документу ще й пропонують висунути його на посаду прем'єр-міністра України. Аргументують тим, що Борис Джонсон має чітку позицію проти військового вторгнення Росії в Україну, а ще автори петиції додають, він досвідчений у політичній, фінансовій та юридичній сферах. Що про це думають дніпряни та чи підписали б вони петицію, зараз розпитаємо. Ну, так это найкращий наш друг. Это вот такой. Конечно, я за только, чтобы ему дали громадянство. Это наш хороший друг, который помогает Украине. Я только за. Вообще Англия молодец. Америка, Англия, это вообще класс. Это Шольцу надо пистон вставить и Макрону. Сыну хочет надать украинское громадянство. Чули про це щось? Чули. Чули. Як до цього ставитесь? Чудово. А чому? Ну, молодец, чувак, за нас такой именно. Я политикой не интересуюсь. Да красава, мужик. Если бы вся Европа следовала бы его примеру, то, возможно, бы война уже закончилась. Почему бы не благодарить так его? Ну, правда, ему эта благодарность, думаю, так. Ну, чисто символически неплохо, думаю, было бы. А розглядали бы его посаді, например, премьер-министра Украины? Конечно, конечно. Если такой великой страной, как Великобритания, вернее, Англия управлял, то почему бы с таким опытом? Я думаю, много пользы бы принес. Цікавий, кумедний, добрий, веселий дядько. Ага. Який топить за Україну. Ага. А хотіли б бачити його, ну, наприклад, на прем'єр-міністра посаду тільки України вже? Чому б ні? Як вважаєте, це покращило ситуацію? Я думаю, так, бо він має європейський досвід, може, що він може щось привнести хороше для України, як-то в лучшу сторону змінити. Ну, пусть дають. Головне, він на це щоб заслуговує. Ні, головне, щоб був професіонал. Щоб займалися люди своїм ділом. Якщо б таких кілька чоловік ми пригласили з-за рубежа, мабуть, був би прогрес в нашій країні більш очевидним.